Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 січня. Сьогодні у випуску. Лісоводи України б'ють на сполох. Державі загрожує масова загибель хвойних лісів. Право регулювати температуру в оселях вимагають від тепловиків сумчани. Рік почали з перемог. Хокейний клуб «Сумчанка» привіз золото з німецького Лейпцигу. Лісоводи України б'ють на сполох. Державі загрожує масова загибель хвойних лісів. Екологічне лихо вже охопило 8 регіонів України і дісталось Сумщини. Фахівці обласного управління лісового та мисливського господарства обстежили та виявили до 700 гектарів сихаючих лісових насаджень. В чому причини і чи є ліки для порятунку хвойних дерев? Про це наш наступний матеріал. Стрімке поширення шкідника хвойних – верхівкового короїда – проблема, від якої потерпають лісові насадження всієї Європи, тепер актуальна і для України. Житомирська, Рівненська, Волинська область – там зразу почалися великі площі. Це все сталося внаслідок пошкодження сосни верхівковим короїдом. Сосни почали всихати масово. Потім вона пішла на Київську область, потім на Чернігівщину і тепер пішла вже до нас, на Сумщину. Ситуація у нас така склалася, перше у нас постраждали – це Кроєвецький, Шосткинський район, бо вони ближче до Чернігівщини. На той час вже у нас було 700 гектарів пошкоджених площ. Верхівковий короїд – дрібний шкідник, що за лічені тижні спричиняє загибель сотень гектарів лісів, перетворюючи деревину промислового призначення на звичайні дрова. Ось так дивиться кора на поражених ветках і стволах. Самая большая точка – это входное отверстие вот этого жука, который входил и потом откладывал личинки. А дальше посмотреть, сколько поменьше отверстий – это уже выходные, это уже молодой жук оттуда вылетел. На один дециметр, если уже есть три таких жука, то это уже карантинное, это уже надо убирать карантин. Фактически дерево обречено на гибель. Великий хвойний масив до 540 гектарів знаходиться біля Сум в районі Баранівки. У цьому бору на перший погляд все гаразд. Однак лісівники радять подивитись на нього згори. Сосни з рудою верхівкою – це і є дерева, які ушкоджені короїдом. І кількість таких рудих плям відверто лякає. Рубку проводили буквально в ноябрі місяці. Були убрані дерев'я з признаками тільки начальної стадії усихання, а зелені були залишені. Проблема заключається в тому, що його трудно виявити. І коли тільки спеціалісти лісного господарства по определеним признакам можуть визначити, що це дерево вже має стадію зараження. На цій ділянці у листопаді 2017-го лісівники вирубали сосни, заражені короїдом. Однак сьогодні, говорять, є всі ознаки, що короїдом уражена і решта хвойного масиву на Баранівці. Загалом лісами вкрито близько 18% території Сумщини. Переважають високоякісні середньостиглі насадження, які йдуть на промислову переробку. У більшості районів лісгоспи – основні наповнювачі бюджету. Тому лісоводи неабияк занепокоєні. Масове поширення верхівкового короїда загрожує значними екологічними проблемами та економічними втратами. У нас у держлісгоспі області соснових насаджень 101 тисяча 50 тисяч гектарів. Тобто такі області північні, як той самий Кролівець, Шостка, Ямбільський район, Ізбуцький, там площі соснових насаджень займають 80-90% від загальної площі. Тобто це величезна буде біда, якщо вони почнуть сихати. Почне падати хвоя і деревина сохне. Вона сохне, синіє, і це вже буде не їла деревина, а дров'яна деревина. Тобто це все ресурс державного значення, це все гроші державні, гроші людські, зарплати, це втрати. Лісівники говорять, головна причина такого масового поширення короїда зумовлена кліматичними змінами. Посушливе літо і тепла зима без морозів змінили біологічні ритми шкідника. Засоби боротьби одні. Попередити заселення шкідником цим і дерево зрубати, і спалити його гілля в його верхушку, щоб його знищити. Тому що він за літо дає 2-3 генерації, швидко розпосюджується і літає до 3 кілометрів. У повітрі заселяє другі здорові дерева. На жаль, він заселяє дерева зелені, і ще не видно. І ми вже так сказати, убираємо за ним, йдемо в слід, ми забираємо причину вже. А забираємо сухі дерева, він вже на здорових деревах сидить. Короїд активний з травня по вересень, потім він перебуває у стадії сну. Тому часу для превентивних заходів обмаль. Вибіркові санітарні рубки поки що єдиний засіб боротьби зі шкідником. Але і тут швидким діям лісівників заважає складна і тривала процедура отримання дозволів. Робиться візир,
який, де ставляться клеймо, і ставляться на поворотних кутах ділянки, діляночні стовби, де написано квартал, виділ, площадь і якого року ця рубка. Ділянка, яка знаходиться перед нами, ми пройшли і позначили всі дерева, які ми вважаємо, що треба при цій рубці забрати і вирубати. Зізнаються, рубати ліс, який вирощують своїми руками, серце болить, але змушені це робити задля зупинення хвороби. В іншому випадку пошкоджені ділянки насаджень будуть ще більшими, що неодмінно призведе до екологічної катастрофи. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Плюс чи мінус на вулиці значення немає. Платити мусиш однаково. Жителі будинків, де опломбували вентилі у теплопунктах, не зможуть скорочувати подачу тепла з метою економії. Крім того, говорять городяни, Суми теплоенерго вимагає здати ключі від підвальних приміщень. Аби захистити право регулювати температуру у своїх оселях, люди звернулися за юридичною підтримкою у КРОПО. Подробиці в сюжеті. До офісу партії «Укроп» прийшли сумчани, невдоволені діями Суми теплоенерго. Розповідають, компанія надсилає листи з вимогою здати ключі від підвальних приміщень і теплопунктів для виготовлення дублікатів. У разі відмови за тепло люди платитимуть за нормами споживання, а не за показниками лічильників. Вони планують нас взагалі виключити із системи, контролю, як... Что там сейчас набирается, что за 17 человек контролеров, которые будут осуществлять съем показаний, и мы как бы вообще даже только можем там фиксировать, а нам сказали, что даже не будет нам выдавать второго экземпляра вот этого из акта. Свої дії тепловики мотивують скаргами жителів на нерівномірну подачу тепла в квартири. Не може бути в кожній квартирі однакова температура. Пояснюю, для цього є як об'єктивні, так і суб'єктивні чинники. Об'єктивні які? Ну, наприклад, північна-південна сторона будинку. Південні квартири буде тепліше при однаковому утепленні. Якщо подається на будинок, в якому 150-180 квартир теплоносій, і всім добре, а одні 5-10 квартир недостатньо гріється, то потрібно шукати, не додати теплоносій на весь будинок, а шукати проблему саме в цих будинках. У ТОВ «Суми теплоенерго», стверджують партійці, вдалися до хитрощів. Працівники компанії опломбовують вентилі, аби жителі багатоповерхівок не змогли контролювати подачу тепла і споживали зайве, навіть при плюсовій температурі. В результаті суттєво зростуть суми в платіжках за комуналку. Тарифи і так збільшені, скільки можна, більше ніде коштів викрутити на сумчанах. Тому вони вирішили забрати в них ключі від теплопунктів, відкрити запорну арматуру на повну і, тобто, на максимально можливу суму брати за тепло з сумчан. У цьому випадку, наголошує експерт, дії організації незаконні. Адже працівники Суми теплоенерго повинні мати доступ до теплових пунктів. Аби зняти контрольні покази приладів обліку, зробити профілактичний огляд чи замінити сантехнічне обладнання. Інших причин немає. Суми теплоенерго, фактично, воно обслуговує теплові мережі до будинків. Все, що відноситься в будинках, це не відноситься до їхньої компетенції. Якщо брати теплові мережі, які знаходяться в будинках, відносяться до компетенції обслуговуючої організації, яка обслуговує будинки і прилегаючу територію. Аби захистити людей, укропівці допомагають складати протоколи зборів співвласників багатоквартирних будинків, під час яких жителі повинні обрати відповідального за індивідуальний тепловий пункт та встановлений тепловий лічильник. Після цього документи передадуть Суми теплоенерго. Якщо тепловики не прийматимуть протоколи, мешканці, заручившись підтримкою укропівців, захищатимуть свої інтереси в суді. Наша позиція така, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Ми вважаємо, що кожен споживач не тільки в місті Суми, а й по всій нашій країні має право отримувати ту кількість послуг, яка йому необхідна, і сплачувати лише за отриману послугу. Допомогою партійців вже скористалися мешканці 12 будинків. Боротьба триває. Укропівці закликають сумчан не сидіти, склавши рук, а прийти до офісу за консультацією та юридичним захистом. Партійці переконані, тільки разом можна відновити справедливість. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ.
Про конфлікт, що виник між городянами і тепловиками, дивіться сьогодні у відвертій розмові о 21:20 на АТВ. На Сумщині 13-річна дівчинка потрапила під колеса автомобіля. ДТП трапилось на нерегульованому пішохідному переході. Нині школярка з численними травмами перебуває в лікарні. На місці вже було встановлено, що 29-річний водій автомобіля «Газель» скоїв наїзд на пішохода, який переходив у проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. За словами водія, він не помітив дівчинку, яка переходила дорогу, а зупинився, бо відчув удар. З переламами та черепно-мозковою травмою школярку госпіталізували до лікарні. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Також поліція звертається до свідків та очевидців, які в цей момент знаходились по вулиці Чернівська в районі АТБ, та які могли б бачити дану пригоду. Олійні фарби і металеві конструкції. У Сумах відкрили виставку «Трансформація простору». Автор картин – київський художник Микола Журавель. Презентував свої роботи у різних куточках світу. І тепер завітав до сумчан. У роботах Миколи Журавля образи виходять за межі полотен, ніби руйнуючи усі рамки. Олійні фарби та левкас поєднуються з металевими деталями. Техніка живопису з кресленням та графікою. А буденність з космічними сюжетами. В даному випадку тут елементи і графічні, і живописні, можна так сказати, і скульптурні. Вони об'єднані в одну цілу роботу. Я люблю такі технічні штуки і використовую часто в своїй творчості. Роботи різнопланові, розповідає художник. У кожної свій сюжет та ідея. Не залишаються поза увагою і розміри робіт, які вимірюються у метрах. Над ними, говорить майстер, працює від кількох тижнів до кількох місяців. Ми не можемо спати і жити без нових якихось, ну, знаєте, експериментів там і надбань. Ну, ти використовуєш різні там ідеї. Ну, ти живеш цим. І тому тут сказати, що надихнуло. Ну, надихнуло просто, ну, життя просто, ну, як ти бачиш життя очима. От і ти робиш кожен день, приходиш в майстерню, щось там експериментуєш. Я люблю експериментувати. Сучасний погляд на мистецтво з нестандартними техніками та прийомами. Металеві сітки, півсфери, залізні та дерев'яні деталі додають роботам об'єму, рельєфності. Картина вже не є одношаровим полотном. Вона набуває багатогранності, стає схожою на фрески. А самі образи трансформуються, як і наш Всесвіт, говорять колеги майстра. Сучасне учення мистецтва. Прогрес, я так вважаю, в живописі. Прогрес в виконанні. Техніки, замислах, мислі, фантазія. Немножко вже вперед пішла. Понимаете, раніше як було? Так, що видиш, що як-то малюють дуже примітивно, а зараз більш філософський підхід такий. Представляється личність зі своїм обличчям, зі своїм світом. От. Ну, комусь воно подобається це обличчя, комусь ні. Але дуже високопрофесійні роботи, дуже сучасний художник, навіть на рівні Європи. Усі 20 робіт автор створив протягом минулого року. Кожне полотно – це поєднання несумісного, але результат вражає, говорять гості виставки. Я дивлюсь, це бачите, як-то ангел. Ангел і благу вість приніс Марії, от квітка і от Марія. Ну, рішення оцей теми, що ми знаємо то благовіщення, то благовість. Воно в абстрактній формі, інтересно, дуже інтересно, по кольору інтересно. Глибина і внутрішній мир художника, його видіння, його взгляд і вміння відобразити на полотні і передати його, передати це його філософію, мені кажеться, це великий талант. Експозиція робіт Миколи Журавля у Сумській муніципальній галереї триватиме до 28 січня. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Рік почали із перемог. Хокейний клуб «Сумчанка» побував у німецькому Лейпцигу на дружньому турнірі, звідки привіз золото. Хто був суперниками наших дівчат та який наступний пункт призначення в індор-гастролях сумських хокеїсток – дивіться далі. Я забила 6 голов,
два, правда, не засчитали. Еще два. Вот, и получила лучшего игрока всего турнира. Две награды подряд, в принципе, редко получают. Поэтому Оксана была неподготовленная, что ей придется выйти раз и через несколько секунд выйти еще за одним призом. Поэтому она была шокирована. Гравці сумчанки емоційно діляться враженнями від нещодавнього тріумфу. Протистояли двом німецьким та одній шведській командам. Пригадують, перший тайм першого ж матчу не віщував нічого доброго. Та програючи 0-2, зуміли не лише відігратися, але й здобути перемогу із рахунком 4-2. Злагодженість демонстрували і у наступних іграх. За счет тренерской тактики, своей физической подготовки, тактической подготовки и... Умение сохранять спокойствие. Да. В последней игре это нам очень сильно пригодилось, потому что нас пытались додавить со стороны судейства, но мы все-таки собрались и смогли устоять на психологическом давлении ихнем и все-таки победить. Доїхати на змагання почасти складніше, ніж їх виграти, жартують сумчанки. Лейпцигський ярмарок для нашої команди – улюблений турнір. Саме німці вважають законодавцями моди в індор-хокеї. Відтак, мати їх за суперника для сумчанки – за честь. А враховуючи наближення Чемпіонату Європи, змагання мали особливу роль, як підготовчий етап. Девчонки, большое спасибо, что вы выиграли, что вы нас порадовали. Замечательный, самый, наверное, лучший подарок на Рождество, который мог быть. Графік у дівчат щільний. Чемпіонат України та Європи – це лише січень. В конце февраля нам предстоит также поездка на Кубок чемпионов, где мы будем выступать, защищая уже непосредственно честь нашего города. Какой настрой, девчонки? Бойовий. Насиченим на події буде і початок лютого. Тоді дівчата рушать до Берліна на чемпіонат світу. Конечно же, девчонкам наверняка тоже очень обидно, и мне обидно, потому что вот мы приехали, выиграли чемпионат Европы, всем рассказываем, но никто этого не видел. Поэтому хочется, чтобы и у нас наши болельщики собрались, поддержали нас в этом году, как никогда есть такая возможность, потому что они очень далеко, в Берлине. Хотелось бы пригласить желающих поехать с нами, и очень хотелось бы, чтобы наши девочки почувствовали поддержку. Підопічні Світлани Макаєвої мріють, аби трибуни світових арен майоріли від синьо-жовтих стягів, а команда навіть у віддалених куточках землі відчувала себе як вдома і перемагала за підтримки своїх. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.